Білий ведмідь Тім народився на острові Врангеля ще у Північному льодовитому океані. У тримісячному віці клишоногий став актором, катався на ковзанах цирку льоду. Але в 98-му році Тіма відправили на пенсію, він оселився у Харківському зоопарку. Тима можно назвать настоящим патриархом медвежьего племени, ведь медведю целых 34 года, а это рекордный возраст для белых медведей, проживающих и в условиях зоопарка, и в дикой природе, поэтому наш Тим рекордсмен. Як розповідають у зоопарку, білий ведмідь – один з найбільших хижаків на планеті. Живе виключно за рахунок ресурсів льодовитого океану, полює на тюленів та інших морських савців. У зв'язку з глобальним потеплінням і танням льоду в Арктиці чисельність тварин зменшується. Щорічне екологічне свято «Міжнародний день білого ведмедя» ініціювала американська некомерційна організація Polar Bear Day. Вона бореться за збереження популяції клишоногих. Справляться с таким холодом им позволяет очень толстый мех, толстый слой жира и черная кожа, которая позволяет не только не мерзнуть, но и даже согреваться в лучах зимнего солнышка. Крім того, невеликі вуха і хвіст також запобігають втраті тепла. Білі ведмеді більше страждають від перегріву організму, особливо коли наздоганяє здобич. Юлія Бойко, медіа група «Об'єктив».